сьогодні в мене понеділок, 11 липня, і я зараз йду в дитячий садочок забирати свого синочка. Ми поїдемо з ним в Хандерхайм. Я піду в наш прах курси німецької мови. І я зараз зупинилася для того, щоб показати вам гарні, красиві квіти. Таке прям, як сказати, поле чи що. Але Німеччина дуже красива. В Німеччині дуже красиві міста. І навіть невеликі міста, вони всі в квітах. Ось це поле, дивіться. Ось так воно засаджене. Тут різні квіточки. Дивіться, тут є. Ось. І тут багато шмілів і ос. Айнбіне. Ні, біне. Гроз. Це большие. А як много сказати на німецькому, я не знаю. Ну, короче. Біне – це оса. Пчела. Ось такі квіточки, дивіться, які гарні, так. Краса. І я завжди ходжу, дивлюсь ці квіти, мені вони дуже подобаються, тут і маки є. Дуже гарно, мені подобається. Дивіться, скільки всього. Гарно. Так, все, я пішла, то в мене час, потрібно йти. Ось ми в Хандерхаймі. Я продовжу тему мови. Я зараз щось мені так згадалося. Згадалася мені така ситуація, коли я сіла в автобус і зі мною заговорив водій автобуса на російській мові. І він мені, ну якось ми їхали з ним, ми ще тоді жили в Цангу, ми їхали до Кёнігсбруна. Я була одна в салоні, і він мені розказував, що він приїхав сюди, мабуть, 30 років тому, і він розповідав, що він з Казахстану. Так ось, каже, що він зараз погано розмовляє російською, що діти його розуміють, але погано можуть розмовляти, писати там паче, а вже внуки то зовсім не розуміють і не розмовляють. І він мені сказав таку фразу: де б ви не були, не забувайте власну мову. Тому що це, як воно забувається, коли ти не спілкуєшся, то воно все це забувається. І ось я згадала цю розмову, я тоді не придала цьому значення. Я якось повз вушей прийшло, знаєте, так. А зараз, коли я стала думати за українську мову, то мені, ну, насправді, в Німеччині я її не чую, тому що, по-перше, в мене телебачення немає ніякого, ні німецького, ні українського, ні російського. Так, я можу в Ютубі там щось включити, подивитись, або просто в інтернеті. Але в мене на це все нема часу. Просто нема часу, тому що потрібно кудись завжди йти, або щось робити, або просто хочеться відпочити. Так ось, продовжую тему української мови. Я хочу розмовляти українською мовою хоча б на відео. Не гарантую, що це буде кожне відео, але якось хочу... Не хочу забувати українську мову. Так ось, Кирюша, бачите, побіг. Тут такі статуетки є. Бачите? А, ось там є такий тренажер. О, як бігова доріжка. Так, ми зараз йдемо
до магазину, купимо щось перекусити, тому що я Кирюшу забрала дуже рано з дитячого садка, і він не встиг пообідати. І треба щось перекусити, а потім підемо на курси. Сьогодні в мене вже вівторок, 12 липня. І вчора ми ходили в магазин, і я купила ось такий оселедець. Вперше в Німеччині купую оселедець, хотіла спробувати, який він на смак. Тому що, знаєте, хочеться вже зробити оселедець під шубою, так? Але тут нема таких оселедців, котрі, знаєте, у нас в Харкові продавалися відра такі великі, розсіл, і там оселедець. Ти купуєш цілу рибину, вже сам чистиш, вже сам з нею справляєшся. Тут є ось такі запаковані, я хочу достати, вже без шкірки, бачите? Ось вже. Але все добре. Таке філе, дуже гарне. Так, я хочу дістати тебе зараз. Ось. Так, ось таке філе. Це я вчора їла. Діти мої не їдять таке, тільки я. Бачите, без кісточок. Все добре, так? Але на смак. На смак. Не дуже. Незвичне. Незвичний оселедець. Забагато, мабуть, солі, тому що я солений дуже не люблю. І мені ще здається, що якийсь привкус є. Не розумію чого, але щось таке є. Як я сьогодні своєму чоловікові розповіла про оселедець, пожалкувалася йому, кажу, що хочу оселедця просто звичайного, але не можу купити так, як у нас. І показувала йому фотографію ось цю. Він каже, ну ти ж ніколи теж не купувала в Україні, щоб була почищена рибка, вже філе, і вона ж замочена вже в олії. Він каже, що якби я купувала таке в Україні, і тоді я змогла би зрівнювати, порівняти змогла би, що краще, що гірше. Тому він каже мені, що не порівнюй, а їж те, що є. І насолоджуйся їжею. Ось я так і роблю. Буду зараз обідати, насолоджуватися оселедцем. Картопляне пюре в мене вже підігрілося, ось огірочки. І буду насолоджуватись їжею. Сьогодні в мене був дуже такий насичений день, навіть не день, пройшло півдня тільки. Я вже з'їздила і в джоб-центр, з'їздила знову в садочок, заповнила документи, вже сходила і в Радхаус, там теж документи. Деякі зробила, взяла, безкоштовні дають, зараз покажу вам, мішки для сміття. Так, не для всього сміття, тема сміття тут дуже цікава, я якось, можливо, зніму відео, або, можливо, ну, якось вам розповім. Так, ось, є таке поняття тут, гельб-мюль, здається так. Гель – це жовтий, мюль – це
сміття. Але називається, можливо, якось по-іншому, але я прийшла туди в Радхаус, зробила свої справи і кажу, мені потрібен гельп Мюлі. Вона мене зрозуміла і дала мені ось такі пакети. Дивіться, для чого це потрібно? Пакети ці безкоштовні, видає це Радхаус, це місцева, ну як у нас, місцевий, ну, горсовет, либо сельсовет, як на українській мові, я не розумію зараз. Так, ці пакети забирають теж вже зі сміттям безкоштовно. Ці пакети, що можна викидати? Можна викидати упаковку з-під молока, упаковку з-під там масла, або з-під йогурта, або якусь іншу упаковку, пластикові бутилки, все, що підлягає повторному переробленню. Ось тут можна перевести, так? Ось ми бачимо тут навіть бляшанка, кришка, також пакети, якісь банки. О, в мене є баночка, потрібно її сюди викинути. Бутилі з-під шампуня, або з-під мила, або ще щось таке. Тобто все, що потребує, може повторно перероблятися. На упаковці, на якійсь упаковці завжди зазначено, що, ну, майже завжди зазначено, що може йти в гель-пакет. Ось цей гель-пакет, як він буде тюте, здається. Бант. Так. І ось ці пакети ми складаємо це сміття, котре потребує переробки, і виставляємо в ті дні, коли мені пише мій календар, що буду забирати гельп, якось гельп щось, ну, буде, нехай буде гельп 0. І тоді ми виставляємо ці пакети. На місяць мені дали 2 рулончики. Ну, але нам буде цього забагато, у нас нема багато так сміття. Сміття дуже, знаєте, цікаво, незвично сортувати, тому що, знаєте, ось коли я готую, наприклад, так, і щось в мене і є, і очистки якісь, якась упаковка, ще щось. Тобто в звичному для мене житті я би це все взяла би і викинула би в сміття, так, в відро сміттєве. А тут мені потрібно це все сортувати. Очистки – це в біомюль, упаковка – це в гельп, папір – це в папір. А ще є таке сміття, котре не переробляється. Це може бути, ну, такі якісь моменти, наприклад, ну, щось таке, наприклад, старі штани, так, діряві. Їх можна викинути в сміття. Рестмюль. Або вже, наприклад, щось вже в мене споганилось, вже я не можу викинути, тобто я не можу здати, є пункти прийому одягу, але там тільки приймається одяг гарної якості, а якщо в мене вже не гарної якості, вже порване або вже не відібрати, то потрібно в рестмюль викидати. Ось так. Так, буду я вже обідати і ще з вами зустрінемось. Зараз читала Фейсбук, і там я підписана на групу біженців в Німеччині, здається, так називається група, але неважливо, що хочу, для чого я роблю це зараз включення. Я хочу вам розповісти про те, що
Я прочитала зараз і мене вразило. Точніше, це те, про що я думала на протязі багатьох місяців. Дівчина пише, як можна пережити першу стадію вимушеного переселення. Так, вимушеного. Колись мені хтось написав, коли я знімала відео, бо був у мене ефір, і мені хтось написав, що мене ніхто сюди не привіз, я приїхала сама. Так, так, я приїхала сама, але це було вимушено зроблено. І насправді тепер вже через практично 4 місяці я можу про це спокійно, ну як спокійно, так, якось говорити. І коментарі, дуже цікаві коментарі були до цього допису, дуже цікаві і дуже корисні. Там дівчата рекомендують знайти в собі цю жагу до життя, радіти чомусь, займатися або рукоділлям, або читати, або гуляти. Одна жіночка написала, що дуже гарно практикувати, прогулюватись по місцевості, де ви живете, і повільно дихати, заходити в церкви, нехай вони католицькі, але ми не звикли так в такі ходити, але це теж допомагає. І я спіймала себе на думці, що я цим займаюсь вже давно, я знаходжу щось, щоб мені принесло якусь радість або жагу до життя. Тому що життя сьогодні і зараз, ось сьогодні я сиджу, вже пообідала і п'ю каву. Ось це моє життя. І воно зараз. І воно сьогодні. В мене все добре, мої діти в дитячому садочку один, інший в школі. Мій чоловік живий, здоровий, але не зі мною, але це діло часу, так? Так, в країні, де я народилася, де я виросла, де я жила, війна безглузда, незрозуміла, але моє життя, воно сьогодні, воно зараз, і потрібно знаходити щось гарне. Я сьогодні ходила, прогулювалась і дивилась квіточки, знайшла такий великий куст лаванди, мені дуже сподобався. Я навіть зняла відео, я вам ставлю. Потім я там рози бачила, ну дуже багато квітів в Німеччині. І ви знаєте, я себе просто заставляю, ось так насильно заставляю себе милуватися квітами, будинками, природою, ще чимось. Я заставляю себе радіти і цінувати те, що в мене є. А в мене є дуже багато. В мене є діти, в мене є чоловік, в мене є я, так? Головне – здоров'я, а все це якось буде. Я хотіла на цю тему поговорити, хотіла розповісти вам, навіть хотіла зробити якийсь ефір, але ще мені дуже важко сконцентруватись і якось це зробити, знаєте, так, щоб не було розмито, щоб було конкретно тема вимушеного переселення, так, чи як її назвати. Але потрібно брати себе в руки і, так, знаєте, важко. Чому важко? Життя починати заново дуже важко в іншій країні, з чужою мовою, з чужим менталітетом, навіть елементарно сміттям, так, сортування сміття.
Але я сьогодні молодець і я сьогодні собою довольна, тому що я сама сьогодні сходила туди, куди мені було потрібно, без перекладача, і в мене все вийшло, і я молодець. Я себе так підтримую, мене підтримує мій чоловік. Підтримка – це дуже важливо. Якщо не підтримувати один одного, то нічого доброго не буде. А ми підтримуємо один одного. І дякую моєму чоловіку за його підтримку, за його любов, турботу і все інше. Дуже цікава тема, і я, мабуть, буду її продовжувати, розповідати. І знімаю я відео теж для цього, щоб радіти, тому що ви дивитесь, пишете мені коментарі. Мені раніше, та й зараз подобається вести мій канал, але тільки зараз я не можу дуже багато розповідати про рукоділля, про вишивку, тому що я зовсім практично не займаюсь цим, хоча сьогодні, можливо, повишиваю. Вчора вишивала ввечері, а сьогодні ще ні. Можливо, ще повишиваю. В мене є 3 години, так? 2 години до того, як йти забирати синочка з дитячого садка. Тому, можливо, я повишиваю. Всім привіт! Сьогодні в нас вже субота, і я хочу вам показати булочки, вони вже напівготові. Їх потрібно тільки поставити до духової шафи і приготувати. Для мене це незвично завжди, так, у нас в Україні, не знаю, можливо, десь і продавались такі заготовані булочки, або, як це назвати, хлібець такий. Я ніколи не бачила. А тут я побачила і вже спробувала, і насправді дуже гарно, зручно і дуже смачно. Ось така упаковка. Зараз я її відкрию і покажу вам. Ось я відкрила, і зараз з вами я покладу на решітку ось така булочка. Я дуже люблю з насінням, і тут якесь ще насіння, мабуть, льон, ще щось. Ну, мені таке подобається. Так, я покладу ось так їх. В упаковці 6 штук нам вистачить. Це, знаєте, це такі булочки, такий хліб на вихідні купують дуже часто німці, тому що в вихідні не працюють магазини, але є деякі булочні, які працюють, але сьогодні субота, сьогодні працює магазин, у нас в нашому місті є магазин, але ми, не ми, а я вирішила все-таки приготувати ось ці булочки, тому що на завтра у нас буде інше. Завтра у нас не буде супа або борща, завтра у нас будуть, а може я сьогодні приготую ще, як це називають, тефтєлі на русском. Так, на 200 градусів потрібно поставити, на 200 градусів, і ось я ставлю згори і внизу, поки зараз розігріється духова шафа, я потім поставлю, тут написано на 10-12 хвилин, зараз я почитаю, так, 10-12 хвилин, 200 або можна 150 градусів, якщо вимкнути ось цей пропелер чи вентилятор. На українському як вентилятор. Ось дуже погано, не знаю. Напишіть мені в коментарях, як буде на українській мові вентилятор. Як вентилятор. Дуйчик? Не знаю.
І сьогодні в коментарях, навіть не в коментарях, а в телеграм-каналі я прочитала таку інформацію, що з сьогоднішнього дня всі сайти України повинні мати головну мову, повинні бути написані українською мовою. Всі сайти України. Якщо цього не буде, то буде штраф. Так, це ще ввели цей закон у 2019 році, але поступово до нього йшли для того, щоб всі мали змогу перейти на українську мову. І я ще бачила такий пост, що мова – це як же, фундамент держави. Я з цим згодна. Я згодна з цим і ще раз повторюю, що мої відео будуть більше на українській мові. Можливо, якісь відео ще будуть на російській мові, але це буде, знаєте, як по ситуації. Буду дивитись по ситуації. Так, що тут в мене? Не розігрілась ще духовка. Духовка в мене ще нова плита, я не дуже з нею ще знайома. Але воно як розігріється, тут воно показує щось. І я потім поставлю на 12 хвилин, і потім, коли приготується, я вам покажу. Ось і спеклися ці мої булочки, але трошки я їх зажарила дуже. Але ставила на 12 хвилин, як і написано. Потрібно було менше ставити. Але я включила ось цей вентилятор, і, можливо, із-за цього воно швидше так приготувалось. Ось я розломила одну, але всередині воно готове. І прям так хочеться вже їсти. Так, будемо ми вже зараз обідати. Ми сьогодні вийшли прогулятись. Зайшли на гору, про котру я вам розповідала в іншому відео. Ось ми зараз на горі, і ми бачимо місто Кёнігсбрунн. Так, там є, зараз не видно, але там є таке озеро чи річка, як її назвати. Ось бачите, вона ось тут тече. Я спущусь з гори, я потім зніму. Покажу, там дуже красиво. Ось так це виглядає, гарно, красиво. Гарне місто, мені подобається. Дуже красиво. Ой, я тут побачила один будинок, бачите, багатоповерхівка. Але тут, мабуть, один на все місто. Красиво, так? І гори. Дуже гарно. Ось. Ми сюди піднялись. Тут лавочка, бачите, ми будемо горішки їсти. А тут ще є будинок, хтось тут живе. Цікаво тут жити, мабуть. Ось. Цікаво. Ось ми вже спускаємось. Ми були ось на тій горі. Там, бачите, ось там така гора. Ось там. Зараз ми вже спускаємось і хочемо показати ось це озеро. Мабуть, так його назвати. Зараз. Воно дуже красиве, мені воно подобається. Тут ще качечка плавала, якось я бачила в інстаграм. Фотографію я виставляла. Хто підписаний на мій інстаграм, тот знає більше, де ми буваємо і яку красу ми бачимо. Бо в інстаграм простіше зробити фотографію і просто викласти сторіс. Так, я залишу посилання на інстаграм, якщо хочете, підписуйтесь. Ось дивіться, яка краса. Дуже красиво тут, так? Мені подобається. Ось дуже гарненько. Давайте я ось так зроблю. О, дуже-дуже красиво. Так, це ми в Кёнігсбрунні, ми в цьому місті живемо, в Кёнігсбрунні. А ось там є, бачите, така
дитячий майданчик, мої діти туди пішли погуляти, там є ще фонтанчик, якщо хочете, ми можемо підійти ще к фонтанчику, але зараз я зроблю тут декілька фото, також для Instagram, і ще відправлю своєму чоловіку, нехай він теж полюбується. Ось цей фонтанчик. Зараз підійдемо. Так, щось в мене дуже... Так, підійдемо. Там вже прийшли посидіти. Бачите? О, давайте покажу квіточки. Розочки, які гарні. Дуже красиві, дивіться, як гарно. Ось, чуєте, тут як б'ється вода. Там красиво. Кущі такі. Так, зараз фонтанчик покажу вам. Ось він. Який гарненький. Там така корона. Хтось шляпу забув. Так. Теж квіточки. А тут якась історія. Якби ще розуміти, так, про що, то було б гарно. Так. Ось тут так. Діти гуляють, люди теж ходять по воді. А мої діти ось там. Вони дуже шумні. Там гуляють на тій горці. Так. Сьогодні гарна у нас була прогулянка. Ось ця гора, на котру ми заходили. Зараз з цієї сторони покажу вам. Ось вона. Ось, туди ми ходили. Так. Ось вона. Гарно. Мені подобається Кенігсбрунн. Дуже красиве місто. Ось дивіться, яка гарна будівля. Дуже красивий дом. Тут... Поряд там є радхаус, ну це мабуть теж радхаус називається. Так, радхаус. Дивіться, яка гарна, красива будівля. Так. Хотіла вам показати, але все ніколи сюди не заходила. Ну як, я заходила, але було лінь діставати камеру. Так, і знімати. Ось, дивіться, яка гарна будівля. А тут річка ось ця. Бачите, там такий прям водопад, чи що, там водоспад якийсь. Ось дивіться, як тут гарно. Зараз ми... Мама, пойдем за мною? Зараз підемо з тобою, зараз. Хвилиночку, хвилиночку. Я зніму ось цей водоспад. Дивіться, який він гарний. О, цікаво, як красиво, клас. Ну, потрібно зробити фото, так. І така будівля красива, дуже гарна. Покажу вам свою вишивку. Ось що в мене виходить на зараз. Вишиваю вовчицю. Ось навіть в мене голочка тут. Так, ось. Я вишиваю її. Вже в мене вишито 48%. Ще 2% буде половина роботи. Але я не розумію, що тут ще половину. Тут в мене залишилось вишити вовчицю. Маленького вовка і ще одного тут вовка. А, ще в мене пейзаж ось тут десь буде. Ну, все одно 50%, але в мене вже багато так вишито, бачите? Вже так
гарно. І мені здається, якось мені здається, чи в мене мало місця, щоб вишити ще 50%, чи я не знаю що. Якось дивно. Так, що хочу вам розповісти стосовно рукоділля, так? Якось в мене на цьому тижні, в ці ближні дні, якесь таке, знаєте, є жага до вишивки, якось я дивлюсь вишивальний ютуб, сама ось знімаю, і на тех відповіла, і вишиваю, так. Такого не було в мене вже давно, з 24 лютого, і навіть сьогодні я зайшла в свою групу «Вишивальний проєкт ліквідація», і в мене з'явилось і там таке, знаєте, бажання змінити або картинку групи, змінити назву групи. Я там написала пост, зробила опитування. Можливо, дівчата почитають, можливо, захочуть якось прийняти участі. Участь в опитуванні. Ну, побачимо. Ось, знаєте, прокидається якесь таке бажання. І сьогодні я подумала, що було б дуже класно, якби мені передали мої вишивальні приладдя, так, мій станочок, мої пяльця, голочки, ниточки, тканинки, набори, яке в мене багатство там. Я просто, як згадую, то не можу просто, знаєте, згадувати це спокійно, бо в мене дуже багато всього. І так хочеться вже знову передивитись, що в мене є. Я спитала свого чоловіка, чи можливо таке зробити, чи зміг би він мені якось це передати, я не знаю, як. Але він поки нічого не відповів, я буду чекати його відповідь. Він мені скаже, що я зовсім з глузду з'їхала, але нехай, я спробую. Ось, знаєте, ми вже тут в Німеччині 4 місяці, 17-го буде. А яке сьогодні число? Я навіть, ви знаєте, я навіть і не знаю. А, ось, сьогодні 16 іюля, 16 число, і завтра буде рівно 4 місяці, як ми живемо тут в Німеччині. І ось за ці 4 місяці мені вперше, не повірите, вперше захотілося свої вишивальні приладдя, станочок, голочки, ножички, ножнички, ниточки свої, тканинки, наборчики. Ось вперше. Якось я була в якомусь стресі, в напрузі, і не хотіла навіть хотіти цього. Я собі забороняла. І сьогодні в мене якийсь такий день, знаєте, якийсь він такий напружливий, чи якось так виразити, якось душевно мені тяжко, чи як навіть, ну я не можу розповісти це, я навіть не можу собі відповісти, що таке, що не так, не знаю, якось не так, не знаю чому. Але я розумію, що це природньо, що це може бути, що це нормально сумувати за своєю домівкою, сумувати за своїм чоловіком. Якось воно дуже самотньо, чи що?
Добре, що є діти. Вони не дають мені сумувати. І ми сьогодні ходили з ними гуляти. Я вам знімала відео. Ще в кінці поставлю фотографії. Дуже гарно ми прогулялись сьогодні. Гарна була в нас прогулянка. Завтра неділя в нас, і ми теж хочемо кудись піти погуляти, але це буде завтра, і я вже буду то знімати для іншого відео. Сьогодні буду монтувати це відео, буду чекати ваші коментарі. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Віримо в найкраще. Вже знаєте? Вже я стільки разів собі казала і всім казала, що віримо в найкраще, що скоріше би все це закінчилось. І вже так хочеться і не можеться терпіти. Так хочеться, щоб все це закінчилось ось прямо зараз, прямо цієї хвилини. Так хочеться. Мені здається, що мені ще ніколи так не хотілося, як сьогодні. Вже так болить, так наболіло все. Терпіти немає змоги. Вже нема. Але потрібно. Потрібно взяти себе в руки і жити. Надіюсь я, що вже скоро прийде той день, котрого всі ми чекаємо. Але чекаємо, поки чекаємо. Так, нагнала на вас смутку, вибачте, але мені потрібно було виговоритись. Потрібно. Мені, моїй душі, потрібно. Так. Все буде добре, все буде так, як треба. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Дякую вам за перегляд. Гарного вам настрою. До нових зустрічей. Пока. Чус!